Ми сьогодні презентуємо у Верховній Раді проект створення школи для виховання молодих професіоналів, фахівців в сфері політики і дипломатії, тому що наступним кроком нашої революції гідності є також революція кадрів. І всі сьогодні відчувають, коли Україна так потребує реформ, як нам бракує кваліфікованих управлінських кадрів. І сьогодні мені приємно представити у Верховній Раді новий проект, який започаткувала Хатія Деканоїдзе, одна з когорти грузинських реформаторів, людина, яка була ректором поліцейської академії Грузії, людина, яка була міністром освіти і науки Грузії. І сьогодні ви знаєте, що ціла когорта реформаторів з Грузії працює в Україні і навіть готові взяти українське громадянство і покласти свої сили для того, щоб допомогти нам підготувати відповідні кадри. До цієї школи будуть запрошені провідні управлінці Європи і Грузії. Несколько місяців тому назад ми создали школу, общественно-политическую школу, где будут преподавать не только грузинские реформаторы, но и европейские политики и реформаторы, общественные деятели. Мы с моими грузинскими друзьями сейчас стремимся передать все наш опыт реформирования страны Грузии и противостояния агрессору. Ваша помощь и интерес для нас очень важны. Пожалуйста, станьте частью нашей команды. Пожалуйста, ваша поддержка будет очень важна для содействия вот опытом между общественными организациями, международным сообществом и молодежи. Спасибо вам большое, спасибо за организацию этих встреч. Слава Украине!